Я Подзізей Богдан, боєць Збройних сил України, в минулому боєць правого сектору. Зараз займаюся в основному БПЛА, розвідка, коригування. Коли розпочався твій бойовий шлях? Спочатку це був Майдан, звісно. Це ще тоді, перший раз, як я поїхав, це ще був 13-й рік. Там, в принципі, нічого особливого не було. А вже в 14-му, вже після того, як побили студентів, я вже поїхав. Туди вже поїхала моя сестра, я вже поїхав до сестри. Вона вже знала, що де як більш-менш, показала. А далі вже вона по своїй програмі пішла, я пішов вже в правий сектор. Я і шукав на Майдані, довго шукав, їх не міг знайти. Чим тебе приваблював саме правий сектор? Тому що це були радикальні націоналісти, які не мали би йти на договорняки, на мирні угоди. Тим більше там зібрались такі молоді відбиті пацани, які я був впевнений, що мали би тоді їбати. І в принципі так і сталося. До якого періоду ось ти був в правому секторі і що змусило тебе піти в Збройні Сили України? В правому секторі я був до кінця 16-го року. Тоді ми якраз працювали по Авдіївській промзоні, працювали якраз з тим підрозділом, в якому я зараз служу. І якраз ми, в принципі, з ними познайомилися. Тоді досить добре попрацювали, хороші хлопці. І було вирішено, що, в принципі, можна було би. Мене вже тоді воєнкомат трішки нагадувався знати. Не активно так, але наполягав. І, в принципі, мій командир з побратимом сказали, що давай. Наскільки на той час було розвинене в нас БПЛА, наскільки було твоє уявлення? Наскільки ми тоді вже могли працювати порівняно як зараз? На той момент, наскільки я пам'ятаю, були по коптерах, тоді були дуже слабкі моделі, якщо порівнювати з теперішнім часом. Тобто вони там і недалеко літали, і камери були дуже слабенькі, але тоді вже починали використовувати лелеки. Фурії не впевнений, а от лелеки, знаю, хлопці активно використовували досить успішно. І, в принципі, була перспектива в цьому. В першу чергу, звичайно, показала себе з технічних засобів це камери. Після камер вже почали активно використовувати БПЛА. Такий перспективний напрямок, тому що ми вже тоді почали це ефективно і досить таки активно використовувати. Вже в той період це було видно, що це перспективний напрямок, тому що одне діло, наприклад, працювати з міномета і коригуватися очима, або навіть з тієї самої камери. Це також не сильно високо від землі, а зовсім інше діло, коли ти бачиш повноцінну картинку зверху, напрямок ти можеш визначити, і, звичайно ж, виявлення. Тому що одне діло те, що ти бачиш очима, але набагато більш ясніше, що там відбувається, стає тільки коли ти дивишся зверху. І плюс, звичайно, що ми можемо бачити, наприклад, їхні шляхи підходів, відходів, підвозів, де в них склади забезпечення, провізії, БК, в такому плані. Перші твої цілі, пригадуєш, які вам вдалося знищити з допомогою твого коригування? Перші цілі ми працювали просто по ВОПам, просто по піхотним позиціям на початку. І моніторили, звісно, що в них там відбувається після наших робот. А тоді вже були такі поцікавіші цілі. Був один добрий побратим Рішала, вітання йому. Він вирішав хороші цілі, нам знаходив, тобто і по складах, і по ребу працювали, і по їхніх ремонтних базах працювали. Дехто довго не може усвідомити, що противника можна знищувати технічно, так? Всі привикли, що воювати треба автоматами і артилерією. От твій напрямок, коли ти зрозумів, що ти теж можеш приносити величезну користь своїм побратимам і взагалі країні? Звичайно, після перших коригувань, коли ось це очікування гол, і воно, тоді дійсно кайф почали отримувати. Тому що розвідка, вона з одного боку і цікава, але,
це зовсім не те, коли ти вже бачиш, коли результат приносить. Так, звичайно, що перед тим, як коригувати, тобі треба щось виявити і провести не 1 годину, на розборі цих відео, на аналізу карти, на потім після розбору відео скласти весь цей пазл, роздивитися, зрозуміти, що да як. Але от самий кайф – це саме коригування. Сучасна війна, от вже повномасштабна агресія, так, що змінилося? Збільшилась кількість роботи чи ще чогось додалося от в твоєму напрямку роботи? В першу чергу, мабуть, це змінився темп роботи. Тому що, за 8 років ми вже, знаєте, такі обросли жирком, розслабилися вже такі. Там, випили кави, спокійно поїхали, собі там сіли на стульчики в полі, політали. Тобто це було так. А коли вже почалася активна фаза, такі ми всі взбодрили. Звичайно, дуже великий обсяг роботи додавався, тому що давай, день-ніч, в такому темпі. І звичайно, що ми почали працювати так максимально, щоб можна було мінімум речей, скажімо так, навколо машини, навколо нас. Бажана ямка десь поряд. Тому що декілька разів так прийшлось, поки пташка ще була в повітрі, переміщатися, потім знову переміщатися, і як в такому контексті працювати. Тому що як і ми працюємо, виявляємо їх, так і вони, звісно, нас бачать. Можеш уже порівняти наші служби БПЛА, так, і російських окупантів? Ми уступаємо їм чомусь чи навпаки переважаємо на сьогоднішній день? Вони переважають, мабуть, в плані кількості саме дальньої розвідки, в кількості тих самих орланів. Тому що в них дуже багато, вони ним дуже великий обсяг закривають. В нас, на жаль, такого класу БПЛА не так багато. У нас є трішки меншого класу, їх було в достатній кількості, зараз не можу знати. Але ми переважаємо в кількості малих БПЛА, типу коптери ближньої розвідки. Тому що в них їх набагато менше і вони їх використовують набагато акуратніше. А їхні орлани – це державне забезпечення чи волонтерське? Чи як це в Росії? Це державне, мабуть. Це державне? Мабуть, державне, тому що вони постачались тільки на армію, МЧС і на такі державні структури, силові. Що тобі міг би порадити хлопцям, чи дівчатам, взагалі військовослужбовцям, які прагнуть піти твоїм напрямком, так, працювати як оператори БПЛА? В першу чергу можна в кожному підрозділі людина, яка цим займається, просто знайти, поспілкуватися, можливо, поїхати декілька разів, подивитися, як це зайде, не зайде, тому що комусь подобається, комусь не подобається. Ми коли там своїх декількох людей підготовлювали, ми спочатку завжди просто беремо з собою, особливо нічого не розповідаємо, просто їздимо. І людина вже приймає рішення. Так мені подобається, так мені не подобається. В другу чергу, в принципі, все є в Ютубі. Завжди можна загуглити, почитати там ті самі інтерв'ю людей. Дуже багато обучаючих роликів на Ютубі, як наших, так і закордонних, так і, на жаль, російських. Досвід ти ж отримував не з Ютубу, ти в боях отримував? Ні, вони, той підрозділ, який я йшов, там вже були хлопці, які цим займалися. Я з ними був знайомий. І, в принципі, постприйняв, у них якраз закінчувалася мобілізація, а я якраз прийшов на контракт. І вони приїхали, передали максимально, що розказали, показали, те, що вони бачили, знають. І, в принципі, так далі вже. Також з багатьма комунікація. Треба завжди спілкуватися, старатися з людьми, тому що щось, наприклад, ви можете знати, щось вони можуть знати. Так в загальному воно починає потрошки складатися. Часто пригадуєш свої оці всі роки якісь найкращі знищені цілі, там найжирніші, найбільші, так, російських окупантів? Була в нас одна база досить непогана. Звичайно, накрили трошки і не тільки те, що треба було, тому що артилерія б'є, це переліт, недоліт, такі діла. Але ми такі попрацювали, вроді влучили, вроді не влучили, вже приїжджаємо на базу, тому що працювали взагалі по одній цілі, попали по ту, що нам не дали стріляти.
Приїжджаємо вже на базу, такі вже так, фігня. Тут приходить цікаве повідомлення, і дійсно з підтвердження все, тоді, здається, 8 спецури їхні якоїсь знищили. Ну, тому що там було видно, що не прості хлопці жили, не просту техніку потім наганяли, розгрібали все це. Так ще по ребу досить непогано. Ну, один, можливо, навіть два. Точно не пам'ятаю. 8 років на війні, 8 років, так, не втомився? Ні, бувають моменти, звичайно, такі, типу, ну все, задовбало, все, наступний рік звільняюся, ні. Але кожен раз воно таке, ну, от зараз має початися, от зараз має початися. І в принципі почалось, на щастя. Тобто ти чекав цього моменту? Звичайно. Ну, це мало дійти якогось логічного завершення. Тобто неможливо це було продовжувати десятки років. Ну, тобто мало бути або все закінчили, ми розходимося, все залишається як є, або такий глобальний пиздець по всій Україні там, чи по якійсь конкретній території. А що твої однокласники, рідні, ось що стільки років на війні, яке їхнє відношення до цього? Ну, батьки, дякую, їм нормально відносяться до цього. Ну, так, звичайно, сумують, там, типу, коли приїдеш, ну, але з розумінням віднеслись до того, що я вибрав. Завжди все було чудово. По друзях. Знаю побратима. Ну, друга дитинства працює зараз один. А так, щоб прям масово, ну, по-перше, що не дуже спілкуюся, а по-друге, я, типу, ну, якби, вже нове коло. По-друге, ну, не всі. Ну, в кожного свій шлях, кожен робить свій вибір. Не всі тут потрібні. Що можеш побажати взагалі от українцям в тих інших регіонах нашої країни, так, які хтось вже там втомився, хтось вважає, що після заяв деяких спікерів, що все, в нас вже війна швидко закінчиться, що ми саме потужна армія. Українцям вітання. Вітання українцям. Не кипішуйте. Розслабтесь, насолодіться. Більше такого може вже не бути. Слава Україні! Героям слава.